Pump – для щоденної підтримки імунітету. Я хотіла з вами ще про фронти поговорити, зокрема про східний напрямок. Надважкі бої тривають там по лінії фронту. Росіяни не зупиняються ані на годину, тобто штурмують українські позиції або обстрілюють, ну, буквально цілодобово. Не говорячи вже про цивільне населення, яке дуже сильно страждає під час цих обстрілів. Але от яку ситуацію маємо? Біля Бахмуту росіяни намагаються стиснути кільце, вони кидають туди величезну кількість ці техніки і ось того гарматного м'яса, зокрема, ми бачили і чули про безліч випадків, коли вагнерівців посилали просто у поле, так, їх ліквідували, і вони от по трупах своїх там побратимів все одно йшли вперед. А от біля Вугледара росіяни втрачають техніку і особовий склад, ну, буквально колонами. Чому так? Начебто одна лінія фронту, начебто невелика відстань. Це через те, що Бахмут має для них зараз якесь стратегічне, політичне чи військове значення, чи через те, що, зрештою, не можуть проводити кілька наступальних операцій водночас? От як ви, пане Петре, припускаєте? Обидві думки є коректними і слушними. Не мають засобів, сили мають, підкреслю, сили – це люди, засоби – це техніка. Засобів у достатній кількості, щоб здійснювати дійсно повноцінні класичні воєнні наступальні операції на обох напрямках, немає. Плюс ще дуже багато важить, хто де, ким і як командує. Не забуваємо, що Бахмут – це вагнерівці, а Вугледар це армія, тобто це Шойгу і Герасиму. Тут також є дуже серйозні політичні нюанси їхнього внутрішнього дискурсу, їхньої внутрішньої політичної кухні. Десь навіть працює Шойгу на те, щоб кінцево перетворити чи привести до нуля свого головного опонента у боротьбі між оцими вежами Кремля. Цей зріз має право на аналіз і на розуміння, що відбувається. Бахмут стратегічний був, є і буде залишатися. Нагадаю, це мережа доріг на Лисичанськ, мережа доріг на Сєвєродонецьк. Це стратегічна точка у частині потенційного відбивання залізничного вузла Дебальцево. Дебальцево – найважливіший для них вузол, це як якось 40 кілометрів. І треба його тримати до максимальної тої точки, яка буде логічною, корисною і доцільною. Я на 100% довіряю нашому генеральному штабу. Упевнений, що всі потенційні сценарії прораховані. Якщо дійде такий момент, що оперативний відступ буде виправданий, не треба цього боятися. Битви можуть бути програні. Американці в 41-му році програли скажену битву під час Пьорл-Харбору, під час цього важкого бою. Японці тішилися, що все, мовляв, пів кроку Америка упаде, і ми будемо переможцями. Не так склалося. І таких прикладів можу привести просто безліч із нашою Конотопською битвою 1659-му році, коли Іван Виговський завдав дошкульної поразки царським військам, цар навіть вивів хресну ходу у Москві, бо пам'ятали прихід Сагайдачного. Але в підсумку війну ми програли. Важливо виграти війну, і ми її виграємо. А так не буває, що усі битви без винятку виграшні. Історія рясніє, коли противник, котрий програє, має успішні битви. От, пане Петре, ще кілька питань, які стосуватимуться нашого ворога Росії, зокрема того, от, як ви говорите, щось у них там відбувається на території Росії, таке дивне. Перш за все, ось ці атаки якимись безпілотниками і вибухи дуже близько до Москви. Як вони впливають от загалом на росіян? Розуміємо, що навряд чи вони вийдуть на якісь там мітинги, протести, царя скинуть. Але, зрештою, трапилося те, про що їх попереджали. Що рано чи пізно ви зрозумієте, що сидіти за телевізорами і обговорювати, що там в Україні – це одне, а от відчути вибухи десь поруч – це вже зовсім інше. Не вірю я у повстання росіян знизу. Не вірю. Будь-яке повстання потребує системної організації. Підкреслюю, системної. Дуже багато маю дискусій, от, мовляв, більшовики таки та й змогли. Ну, та більшовики мали дуже серйозне організаційне ядро, міцно профінансоване німецьким генеральним штабом. Це історичний факт.
такого ядра сьогодні в Російській Федерації я не бачу. Збірного Німцова там немає, а збірний Навальний для мене таке ж саме зло, як і збірний Путін. Я, це обидва імперці просто з різних ракурсів погляду, от все, що є. Якщо і можливі там бунти, то усього за однієї обставини. Котрась із веж Кремля, а боротьба між ними наростає в геометричній прогресії, вирішить використати НАТО для трансферу влади. От якщо ми побачимо дійсно організовані якісь групи людей з якимись там коктейльними молотовими атаками на воєнкомати чи ще на щось, то це буде ознакою не того, що росіяни прокинулися. Це буде ознакою того, що хтось у вищих державних органах почав боротьбу за перше крісло. От саме так, не інакше. Але сам факт того, що бавовнування наростає, це добре, тому що це бавовнування на тих об'єктах, котрі забезпечують війну. Це склади з боєприпасами, це нафтові бази. Нагадаю, що вся техніка має двигуни внутрішнього згорання, вони потребують пального. Це електроенергія, яка також забезпечує, скажімо, залізницю, бо всі тяглові рухомі потяги рухаються через електричний привід, скажімо, в американців все виключно на дизелі, і тому подібне. Ще рефлексія спеціальної воєнної операції, хвиля повернулася до того, хто її запустив. Класичний ефект бумеранга. І це добре. Але, знову ж, не поспішаємо піднімати планку, що, мовляв, там усе закипить вже завтра. Стратегічних ознак такого прокипання я персонально поки що не бачу. От, пане Петре, є ще одне питання, яке цього дотично стосується, але вже для цього мушу повідомити, що сьогодні Інститут вивчення війни американський повідомив, навіть не повідомив, а проаналізував оті, перепрошую на слові, цирки, які у Брянській області відбувалися. Їхню увагу привернуло те, що Путін дуже швидко відреагував на цю ситуацію, тобто аж надто швидко, і вони припустили, що можливо десь на Росії є ось такий план перейменувати спеціальною воєнною операцією, як вони це називають, на війну, тобто оголосити Україні війну. І, зрештою, і мілітарні блогери, тамтешні політики підхопили цю ідею. Але вважають вони, що зараз Путін не наважиться перетворити так звану СВО на вже офіційну війну. Я ж хочу вас спитатися, от якщо в них справді є всередині їхнього керівництва ось такий план, так, оголосити Україні війну, навіщо це? Чим це загрожує Україні? Нічим. А що зараз відбувається? А зараз хіба не повноцінна війна? Очевидно. Та найповноцінніша в усіх можливих сенсах, як таких. Застосували усі можливі класи зброї, як такі. Я уважно стежу хвилинку перед тим, що ви говорили там про кількість загиблих. Безпрецедентно в історії взагалі воєн. Єдина війна, котра ще випереджає зараз за загальною кількістю втрат, це Ірано-Іракська, котра тривала 8 років, 88 рік, майже 8, там чуточку менше, сукупно було загиблих з обох боків, і військових, і цивільних, мільйон. Нічого подібного часів Другої світової війни не було. Корейська війна, втрати союзників 40 тисяч, В'єтнамська війна, втрати американців 58 тисяч, Радянський Союз в Афганістані, втрати 15 з половиною тисяч, і от тепер поза 150 вони втрачають. Що вони ще нам у воєнному сенсі, окрім з ядерної зброї, можуть запропонувати? Та нічого. Якщо це і станеться, то це треба виключно Путіну для консолідації своєї власної дуже простою логікою. Вставай, страна огромна, нас унічтожить. Крапка. Тому що програють. І пам'ятаємо, будь-який тиранічний режим тримається виключно на лояльності свого населення. Як тільки ця лояльність почне тріщати, йому кінець. Пригадаємо долю Муамара Каддафі, Саддама Хусейна, Слободана Мілошевича. Це тільки в кінці 20-го століття королям голови рубали. От така вона дійсність. Це чиста пропаганда, найчистіша. Для нас у воєнному сенсі нічого не міняється. Від перестановки до танків сума війни не зміниться.